До цього часу вона займалась писанкарством та поезією. Наша гостя створює не поодинокі ляльки-мотанки, а різноманітні композиції, та ще пише до них вірші. Загальний розмір її витворів – лише 25 сантиметрів. До того ж, Оксана Смарека-Малик є співавторкою трьохметрової ляльки-мотанки, що увійшла до Книги рекордів України. Моя лялька, вона є на каркасі. Тобто вона не є для забавки, вона, я вважаю, її інтер'єрною. Я зробила ляльку таку візуальну рухому, тобто я трактую це як авторську ляльку. Тобто я розвинула традицію по-своєму, вона в мене така динамічна. І отак собі мандрую, а я за нею. Лялькарство – не основний рід діяльності Оксани Смереки-Малик, це її душа. У свою ляльку вона вкладає тепло і добро, яке потім передається людям. За повідомленням обласного гідрометцентру, 24 червня у Чернігові передбачається мінлива хмарність, невеликий короткочасний дощ, вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 9-11, вдень плюс 20-22 градуси. Температура води в Десні 24 градуси.